Щодня соціальні працівниці територіального центру поспішають до своїх підопічних – одиноких бабусь та дідусів. На сьогоднішній день на обліку їх аж 482. І на кожну соціальну працівницю приходиться більше десятка людей, які потребують допомоги по господарству. В відділенні соціальної допомоги на дому працює 35 соціальних працівників, які предоставляють допомогу на сьогоднішній день 482 одиноким громадянам. То есть на каждого социального работника приходится 13-14 человек. Каждый из этих людей получает помощь два раза в неделю, согласно графику. Это все устоявшиеся правила, сформированные годами. Люди знают свои дни посещения, они планируют свои задания, в чем будет заключаться помощь и, конечно, в каком объеме они ее получат. Вже два роки, як до великої та дружньої родини соціальних працівників, терцентру долучилася Ольга Козаченко. Жінка каже, чому вона вирішила обрати цю професію, до кінця не розуміє, але точно знає, якими якостями повинен бути наділений такий працівник. Довір'я, найголовніше, думаю. Довір'я, доброта. На цьому все строїться, так я думаю. На сьогоднішній день у неї аж 13 підопічних, і щодня вона має завітати аж до 6, аби допомогти впоратися із хатніми справами. Один з них – учасник Другої світової війни Михайло Максименко. Йому 87 років, але бадьорості йому не займати. Навіть під час інтерв'ю він жваво підтанцьовує та ображається, що його люба помічниця не хоче пускатися із ним в танок. Та танцювати не хоче зі мною, от це. А так нічого. Я ж показую, яка рана не хоче. Світлою стоїть, не хоче танцювати. Ольга сміється, але каже, роботи багато, адже на неї чекають і інші підопічні. Ну, кому-то треба сварити кушати, кому-то треба поубирати, кому-то попилісосити, кому на городі там може, що треба допомагати. Дідусі там одинокі, я хожу, і коли скажуть, поубирати, постирати, допомагаю. Але окрім звичайних хатніх справ, навантаження соціальних працівників залежить іще й від сезонності. Адже тендітним жінкам доводиться робити все – влітку сапати город, а взимку – кидати сніг. Сезонні роботи доставляють свої складності. Випав довгожданий сніг. Всі хотіли зими, хотіли снігу, але, тим не менше, це заноси, це більш довгі переходи. Якщо так, дівчатки в частному секторі передвигаються на велосипедах, це ускоряє їх роботу. То зараз, звісно, все це пішком, а доставити продукти з ринку, з магазину, привести в порядок хоча б трохи двор, відкопати ту ж калитку, вихід во двор. Тобто, щоб чоловік передвигаючийся, не всі у нас лежачі, звісно, він должен, ну, мати можливість двигатися і ходити. Дивлячись на таких людей, як Ольга, розумієш, аби хто стати соціальним працівником, не може. Впоратись із таким щоденним фізичним та психологічним навантаженням може лише людина із великим та добрим серцем.